Вітаю вас в ефірі «Правова допомога» – платформа правових консультацій, де ми спільно з юристами системи безоплатної правової допомоги надаємо вам роз'яснення і консультації щодо різних правових питань або ж проблем. Сьогодні будемо говорити про таку тему, як паркування. Тема досить актуальна, бо часто водії через порушення правил паркування створюють незручності як іншим водіям, так і пішоходам. З цієї теми маємо запитання від глядача, давайте послухаємо. Я живу в багатоквартирному будинку. Більшість сусідів мають у власності транспортні засоби, але паркувальних місць на всіх не вистачає. Тому дехто дозволяє собі нахабно паркувати авто на тротуарі або взагалі на дитячому майданчику. Спілкування з такими сусідами не допомагає. Підкажіть, що робити? Марія, місто Суми. У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Пане Ігорю, вітаю вас. Вітаю. Давайте роз'яснимо нашим глядачам, де в Україні заборонено паркувати свій транспортний засіб. Де можна і де не можна залишати транспортні засоби, у нас регулюється правилами дорожнього руху і правилами паркування транспортних засобів. Зазвичай заборона діє на місця, де взагалі заборонена зупинка, до них відносяться мости, естакади, тунелі, залізничні колії. Також заборонено зупиняти транспортні засоби на газонах, на тротуарах, крім тих випадків, коли це дозволено знаками, або після залишення транспортного засобу залишається прохід для пішоходів не вужчим, ніж 2 метри. Також заборонено залишати транспортні засоби другим рядом, вздовж узбіч, коли вже припарковані транспортні засоби. Заборонено залишати у місцях, де діє знак «зупинка і стоянка заборонена» та інші. Також необхідно не забувати про дистанції при паркуванні своїх транспортних засобів. Так, наприклад, до контейнерів з побутовими відходами це має бути не ближче, ніж за 5 метрів. Якщо це перехрестя або пішохідні переходи – не менше 10 метрів. Якщо це зупинка маршрутних транспортних засобів, то це 30 метрів для інших транспортів. І також залізничні переїзди – не ближче, ніж за 50 метрів. За порушення правил паркування яка відповідальність передбачається? До речі, в цьому році у нас були внесені зміни до Кодексу України про адмінправопорушення стосовно збільшення штрафів за порушення правил дорожнього руху, саме в тому числі і за правила паркування. Так, за неправильне паркування у нас передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафів у розмірі 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це 340 гривень. Якщо це створює перешкоду для руху інших транспортних засобів, то сума подвоюється удвічі. Якщо це може становити загрозу для якоїсь аварійної ситуації, то це вже 85 неоподаткованих мінімум доходів громадян, ну це майже 1500 гривень. Якщо це залишення транспортного засобу в місцях для осіб з інвалідністю, то це до 100 неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто до 1700 гривень штраф. Стосовно того, хто несе відповідальність, то, звичайно, це ті особи, які порушують. А якщо це буде зафіксовано в автоматичному режимі фото- чи відеофіксації, то штраф прийде власнику транспортного засобу або юридичній особі, на якій цей транспортний засіб зареєстрований. Також, якщо особа вчасно не сплатить штраф, це 15 днів, то сума подвоюється, тобто в два рази більше буде, і ще 10% виконавчого збору, тому що справа переходить до виконавчої служби. Якщо повернутися до нашого першого запитання, то, яке ми послухали, от що робити, якщо сусіди ваші паркуються на майданчику або на тротуарі? Регулює у нас правила паркування і у сфері безпеки дорожнього руху саме підрозділи Національної поліції. Тому звертатися можна до поліцейських, до правоохоронних органів викликати, щоб вони притягнули винних осіб до відповідальності. А також виконавчі органи у нас контролюють правила благоустрою населених пунктів. Тобто, якщо йде паркування на газонах чи на дитячих майданчиках, то це є порушення правил благоустрою і відповідні виконавчі комітети, їхні комісії можуть теж притягувати до відповідальності. Тому в разі, якщо настають такі конфліктні ситуації, необхідно звертатися або до правоохоронних органів, до поліції, або до ваших територіальних громад. Також
Якщо ось відбувається така ось стихійна ситуація, що постійно залишають на дитячому майданчику транспортні засоби, я рекомендував би колективно всім жителям, ну або більшості жителів цього багатоквартирного будинку, звернутися до свого балансоутримувача, до організації, яку вони платять кошти за утримання свого багатоквартирного будинку, щоб з питанням установки якихось декоративних об'єктів або, можливо, якихось насаджень, що зробить унеможливить заїзд на ці дитячі майданчики. Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати консультації і роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги. Ви його зараз бачите на екрані. Тож обов'язково знайте і захищайте свої права. І до зустрічі на ТВ.